Привіт, малята! Я Оленка, і тому сьогодні запрошую до себе у гості. Дітки, у мене сьогодні прання, і я хочу попросити вашої допомоги розсортувати одяг за кольорами і назвати його. Це куртка червона, сарафан жовтий, футболка зелена, шапка синя, шарф синій, шапка червона, футболка жовта, сукня синя, спідниця червона, светр зелений, спідниця зелена, куртка жовта. Дякую вам, дітки, ви мені дуже допомогли. Розумнички, а я вам кажу, до зустрічі, бувайте!